9 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. На Донбасі двоє військових уночі підірвалися на міні і загинули. Ще двох армійців втратили внаслідок ворожих обстрілів. Троє поранені. Попередньої доби російські окупанти майже три десятки разів атакували позиції об'єднаних сил. Поблизу Травневого ворог накривав вогнем із мінометів 120-го калібру та БМП, а в районі Золотого та Гнутового застосував протитанкові ракетні комплекси. Крім того, по оборонцях Гнутового цілив снайпер. Українські військові зачистили покинуте село у сірій зоні і просунулися майже на 1,5 кілометри вперед. Населений пункт розташований у Волноваському районі. Кілька років він перебував під повним контролем бойовиків. У цьому селі до війни жило усього 80 людей. Та зараз вулиці порожні. Усі повтікали, бо окупанти грабували і тримали людей у страху. Це селище між двома позиціями, між нашими та противником, воно вже доволі таки давно в сірій зоні. Велика відстань між нами та ним, але ми його стримуємо. У покинутих будинках бойовики швидко облаштували свої схованки, а територію майже в усьому селі замінували. Знайдено протипіхотні міни, ПМН-2, ПМН-3. Кожна доріжка, якою ми йшли, ми пробивали. Видно, що встановлені міни вже доволі давно. Очевидно, ці позиції були зайняті противником ще, мабуть, у 15-му році. Окрім мін російського виробництва, окупанти залишили по собі інші докази перебування. Производитель Пенза, Москва, не для продажі, тушенка, пачки з підсипаю. Було оставлено сепаратистами, мабуть, балувались, так як медикаменти, ампули. Спиртовая горелка. Кстати, горелка, скорее всего, из русского сухпайка. Наверное, какой-то алхимик с помощью этих медикаментов изготавливал наркотическое вещество. Зараз село контролюють українські армійці. Вони розмінували підходи, виставили секрети та заслони. Просунулись майже на 1,5 кілометра вперед. Ольга Коростильова, новини, телеканал «Інтер». Наслідки вибухів під Ічнею. В інтернеті оприлюднили відео. Кадри зафіксували представники чернігівської спільноти «Національні дружини». Спершу вони брали участь у евакуації, а тепер допомагають місцевим жителям відновлювати пошкоджені обійстя. На відео потрощені домівки, поламані дерева та понівечені осколками автівки. Крім того, видно чимало нерозірваних снарядів. Вони валяються посеред вулиць та навіть тирчать у деревах. За останню інформацію ДСНС, станом на ранок сапери зібрали понад 430 боєприпасів, які ще могли здетонувати. Пожежу на арсеналі під Ічнею ліквідовано. Утім, на ділянках, які ще тліють, час від часу лунають поодинокі вибухи. Приблизно 1-2 на годину, повідомляють у Генштабі. Місцеві жителі потроху повертаються додому. Усі під'їзди до військової частини залишаються перекритими. Військові не пропускають навіть місцевих, які живуть у найближчих до артскладів селах. Там тривають розмінувальні роботи. Околиця Ічні. Тут досі земля здригається від ударних хвиль. Раз на півгодини на складі лунають поодинокі вибухи, хоч і не такі потужні, як напередодні. Сапери обстежують лісосмугу поблизу військової частини. І що ж, де тепер заїдемо, бо хто знає? Все в хаті, в кальті, тюрмо, там вже немає нічого. І оце вам евакуація, там дорога проїти, яка на Прилуки вчора. Ви б бачили, що тут робилося, скільки народу, скільки машин, а люди там же ж ями отакі. Нікуди. Машина забита, на евакуація, самих дорога дітей маленьких. У нас забита, ми страшне. Підує, мам. Забрати не можна. Це страшне. Селище Августинівка та військове містечко Дружба розташовані буквально за 200 метрів від складу, постраждали найбільше. Це приїхали, ну в шоці, я не знаю, що говорити, пластик відпав, стекол нема. Страшно. Взриви ще чуть, так страшно. Місцеві таки повертаються до своїх домівок на свій страх і ризик, лісом оминаючи блокпости. Ми своїм ходом поїхали, ніхто не оціляв. Случилося все у полчетвертого ночі. Ми виїхали швидко. Самі дитину. Так. Всі машини і швидко уїхали відсюди. Ми почули саме від себе вибух і поняли, що все взриваються склади. ДСНС звітує менш ніж за добу. Із 16-кілометрової зони ураження евакуювали понад 12,5 тисяч людей. Утім, вивезли не всіх. Лідія Пилипівна минулу ніч провела в хаті під гуркіт вибухової канонади. Рятувальників так і не дочекалася. Цей дабо, хто подивлюся, чи не горить тут хоч ліс. Бачу, ні, а так же зарево, да, туди далі, ото, і сто.
Ото таке. Так що нікуди не ходила. Нічим куди, може, ніхто не забрав. Нікому не потрібно, як сам собі живеш. Не було ні автобусів, ні рятівників. Нікому. Я не знаю, я ще з хати не виходила вночі. Наразі місцеві жителі власноруч латають дірки на дахах і перетягують плівкою розбиті вікна. Усі витрати чиновники обіцяють компенсувати з держбюджету. В уряді на це виділять 100 мільйонів гривень. Та спочатку спецкомісія має оглянути всі пошкоджені будинки та зафіксувати завдані збитки. Даніїл Снісер, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Стрілянина у Харкові. Увечері невідомі відкрили автоматичний вогонь по місцевому спортклубу. Поранений бізнесмен, який саме в цей час виходив із закладу у супроводі своїх охоронців. Його шпиталізували. Ніхто з перехожих не постраждав. У місті оголосили план прихоплення сирена. В поліції припускають, це був замах саме на потерпілого підприємця. Ми працюємо з можливими очевидцями або свідками. Встановлено, що стрільба велась з іншої сторони дороги. На даний час слідчими кваліфіковано вже через статтю 15, статтю 115, тобто замах на умисне вбивство. У Кропивницькому триває операція «Спіймай палів, листя». Поліція разом із дружинниками за допомогою дрону полюють на містян, які розводять незаконні багаття, адже це забруднює повітря і небезпечно для здоров'я. Та чи розуміють самі люди, якої шкоди завдають? Дивіться далі. Смог та характерний їдкий дим. Тут, в одному з приватних секторів міста, люди масово палять листя. Спецінспектори запускають дрон. Перше багаття виявили на городі цієї літньої жінки. Та вона виправдовується, мовляв, іншого виходу не бачить. Я сидю, а що мені робити? Оце мусорка забере, скільки бур'яну, скажіть, будь ласка. Якщо люди і далі так боротимуться з осіннім листям та бур'яном, це загрожує серйозними наслідками, застерігають інспектори. Окрім того, що забруднюється повітря, дим може викликати хронічні захворювання дихальних шляхів. Виділяє, як коли при спалюванні листі, та також і бур'яну, і побутових відходів, виділяється токсичний газ. Дим, він же ж не знає, думаю, він собі розходиться. Тому ми тут в таких випадках складаємо протокол, навіть якщо на городах палять. Та для більшості це не аргумент. Тому до інспекторів та їхніх зауважень люди ставляться вороже. Люди реагують по-різному. Люди реагують, але ж перед законом всі рівні. Є і фізична, і словесна, і собак, буває, спускають. По-різному є. Моральний тиск, фізичний тиск. Таке інше. Але ми не здаємося. Відро листя я спалила, ну те що. Мені нема куди його зараз діти. Вітер розмітає, розкидає все. Не палити, а утилізувати, як і будь-яке інше побутове сміття, закликають у міській спецінспекції. На полігон твердих побутових відходів. Громадянам міста лише потрібно пакувати листя, садово-городні відходи, тверді побутові відходи, гудення від картоплі та інших городних рослин в пакети, в мішки і виносити у такі місця збору його за безконтейнерною схемою. За цей рейд інспектори склали з десяток адмінпротоколів. Далі їх розгляне комісія. За спалювання сухостою винуватці можуть зобов'язати сплатити штраф від 340 до 1360 гривень. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. На Рівненщині затримали двох місцевих жителів, які зберігали вдома бурштин на 280 тисяч гривень. Майже 33 кілограми каміння правоохоронці вилучили під час обшуків у селі Тинне Сарнівського району. В одному з господарств також знайшли мотопомпу та пожежні рукави, які зазвичай використовують копачі. Поліцейські провели два санкціоновані обшуки. У господарстві 23-річного жителя села Тине Сарнівського району вилучили 9 кілограмів бурштину сирцю. А у його односельчанина 26-річного 23 кілограми 850 грамів бурштину та мотопомпу і обладнання для незаконного видобутку бурштину. Напередодні у Києві провели соціально-мистецьку акцію, щоб відродити інклюзивний театральний фестиваль «Сонячна хвиля». В рамках заходу свій творчий потенціал показали люди з інвалідністю з різних куточків України. Докладніше – Юлія Касян.
Мистецтво якнайкраще інтегрує людей з інвалідністю у суспільство, переконані організатори акції. Цілий день учасники проєкту малювали, створювали сувеніри, випробовували себе як акторів. Коли надають людині певний статус соціальний, і йому цей статус прививають, виходячи із якихось там висновків, пов'язаних з неспроможністю людини. Ми говоримо про спроможність, про сильні сторони. І ці сторони ми висвітлюємо, ми розвертаємо на глядача їх. Вони особливі не тому, що відрізняються, а тому, що мають таланти і не бояться їх показати, розповідає режисер Анна Катеринич. Вона, як і інші люди з інвалідністю, живе повноцінним життям та вміє бути щасливою. Перш за все хочеться довести, що маючи інвалідність, ти теж людина, це не вирок і ти можеш бути таким же талановитим, а можливо навіть і більше. І, можливо, про це треба говорити. І коли в тебе є статус інвалід, це ну не просто такий момент, що ой, я бідний, а ні, я щаслива людина, бо я трошечки особливіша, можливо, ніж інші. Проєкт реалізували за підтримки Українського культурного фонду. Його голова Марина Порошенко особисто підтримала учасників акції. Разом з іншими глядачами дружина президента подивилась виставу, в якій головними акторами стали особливі діти та молодь. О! Ти ще тут! Ну, візьміть мене в дар. Вони не тільки змогли показати свою творчість, свій талант, вони тут знайшли нових друзів. Вони щасливі тим, що вони знають, що їх сприймають, їх творчість сприймають. Вони можуть певне надивитися в своє майбутнє. Усіх учасників акції перша леді нагородила дипломами та подяками. Юлія Касян, Геннадія Нікеєнко, новини, телеканал Інтер. Британія перекинула у Європу війська та бойову техніку. До Нідерландів направили 1200 армійців і 600 одиниць техніки. Наступне місце призначення для них – Норвегія. А 25 жовтня військовослужбовці братимуть участь у навчаннях НАТО, найбільших за останні роки. Їхня мета – перевірити готовність Альянсу протистояти Росії. За легендою, союзники мають відпрацювати маневри на випадок окупації частини Норвегії, вигаданою державою-агресором. Генсек Ради Європи вперше заговорив про можливість виключення Росії з цього органу. Такі санкції проти РФ можуть запровадити за несплату членських внесків. Про це Турбьорн Ягланд заявив під час дебатів щодо майбутнього Ради Європи. Росія вже понад рік не платить внески, тож відповідно до статуту такого члена необхідно вивести зі складу, заявив Ягланд. Офіційно свою позицію він пообіцяв представити на зустрічі Комітету міністрів Ради Європи наприкінці тижня. Ураган Майкл дістався американського штату Флорида. Загинула одна людина. Швидкість вітру сягала 250 кілометрів за годину. Вітер потрощив дахи, вікна, повиривав дерева. У деяких районах зливи затопили будинки. Для боротьби зі стихією влада Флориди відрядила 4,5 тисячі військових і рятувальників. Метеорологи присвоїли Майклу четверту категорію з 5 можливих. Нині він рухається до сусіднього штату Джорджії. Федеральне агентство з управління надзвичайних ситуацій припускає, цей ураган може стати найсильнішим за всю історію метеоспостережень. У свої 64 приходжу таке вперше. Я працював на електроенергетичну кампанію і бачив багато руйнівних штормів. Але цей – найгірший з усіх. Подивіться, що накоїв ураган. Він потрощив дерева, ніби зубочистки. Я радий, що вижив. Розумні турнікети запрацювали в аеропорту Дубая. Їх встановили, щоб зменшити черги і пришвидшити проходження паспортного контролю. Тепер ця процедура триває лічені секунди. Достатньо прикласти документ до екрана, пройти через сканер і повз камеру, котра розпізнає обличчя. Технології тестуватимуть місяць. Наразі вони працюють лише для пасажирів першого і бізнес-класу. У 90 за кермом. У Японії це не дивина. Навіть автомобільні новинки розробляють спеціально для водіїв поважного віку. Які технічні інновації впроваджують та з якими проблемами стикаються ветерани автомобільних доріг? Дивіться далі.
80-річний Йорій Міхо випробовує нову розробку японських автовиробників. Машина автоматично зупиняється за кілька метрів від картонного муляжу, хоча педаль газу затиснута. Це нерідко стає причиною аварій на дорогах за участі водіїв поважного віку. Ті, хто і далі сідає за кермо в нашому віці, неминуче потраплять у халепу. Думаю, краще вчасно полишити цю справу, щоб не накоїти лиха. Та в країні довгожителів відмовлятися від чотириколісного залізного коня літні водії не поспішають. Нерідко за кермом можна побачити 80, а то й 90-річних японців. Утім, в уряді непокоїться. Такі автомобілісти спричиняють багато ДТП. За офіційною статистикою, більше половини. І це не дивно, адже водіїв старших за 65 удвічі більше, ніж молодих. Мені трохи страшно сідати за кермо, коли я знаю, що будь-якої миті можу потрапити в жахливу аварію. Тож японські виробники машин розробляють розумні автівки. Останнім часом здебільшого підлаштовують їх під потреби пенсіонерів. Додають автоматичну систему гальмування, педалі, які реагують, коли їх затискають занадто довго, рухливі сидіння, щоб легше було сідати в автомобіль і виходити з нього. Багато хто шукає компактні автомобілі, у яких кращі безпекові функції. До того ж, за новими законами, автомобілісти, яким виповнюється 75 років, зобов'язані поновлювати свої водійські права і складати спеціальні тести. Торік після запровадження такої процедури виявилося, що 60 тисяч водіїв мають симптоми деменції, поширеного в похилому віці розумового розладу. Утім, охочих залишатися за кермом не меншає. Аби потрапити на курси для літніх водіїв, зараз треба чекати 2 місяці. Минулого літа ще можна було записатися без проблем, а тепер вільних місць уже немає. Японія – країна, що старіє ледь не найшвидше у світі. Середня тривалість життя – майже 85 років. І протягом останнього часу цей показник і далі зростає. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Канаді 6 іноземців складали присягу громадянина на даху хмарочоса в Торонто. Таку процедуру влаштувало Міністерство імміграції. Участь брали представники 6 різних країн, серед них і українка. Клятву виголошували, стоячи на краю даху на висоті 553 метри, прив'язані страхувальними тросами. У канадському уряді вирішили, що така церемонія надовго запам'ятається новоспеченим громадянам. У Чилі марокканський канатоходець прогулявся металевим тросом на висоті 75 метрів. Мустафа Небезпека – такий псевдонім має акробат. Без страхування пройшов півсотні метрів між двома хмарочосами в столиці країни Сантьяго. Знизу за ним спостерігали десятки людей. Мустафа вже має гіннесівський рекорд – 8,5 років тому в Іспанії він ходив по канату на висоті 180 метрів. Мета цього перформансу – привернути увагу до чилійських циркових талантів. Такі новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 12:00. Тоді побачимось. Приємного ранку.